Вітаю вас, телеглядачі. Сьогодні будемо з вами розмовляти про громадську організацію «Щасливі діти» і про їх черговий проект. Я думаю, вже всі багато чули, якою діяльністю займаються ці чарівниці. І співзасновниця Людмила Сюзова сьогодні нам дещо цікаве розповість. Доброго дня. Доброго дня. Ми чули вже, що ви запустили вже навіть новий екопроект. Трошечки нам про це розкажіть. Є, звісно, у нас новий проект, крім того, що ми займаємося взагалі такою просвітницькою, екопросвітницькою діяльністю для діток і дорослих. У нас зараз стартував новий проект, який називається «Екоініціатива Остра. Вектор збереження природоохоронного фонду Закарпаття». Така довга назва. Проект реалізовується в рамках програми «Екоініціативи для Заходу і Сходу України», які підтримані Західноукраїнським ресурсним центром, Міністерством екології та природних ресурсів України, а також Міністерством закордонних справ Чеської Республіки. Це був оголошений конкурс для громадських організацій Заходу і Сходу України. Із Закарпаття виграли якби такий проект наша громадська організація і буде представляти, реалізовує вже екологічні проекти, також громадська організація з Міжгірщини, що теж приємно, що дві громадські організації Закарпаття мають такі екологічні ініціативи. Наш проект, його основна мета – це об'єднати, згуртувати громаду села Кам'яниця. Довкола... А чому саме цього села, до речі? Чому саме Кам'яниця? Тому що, по-перше, Кам'яниця якби близько до Ужгорода знаходиться, так, тому нам і це такий перший наш проект, який, як ми кажемо, ми розширюємо горизонти, трошечки збільшуємо географію, розширюємо свої діяльності. І десь, якщо далеко, то це там певні є труднощі, тому що в нас зараз розповім про які заходи там реалізовуються. І це було перш за все обрано, тому що це близько. А по-друге, тому що ландшафтний заказник Остра, він не так давно були окреслені вже чіткі межі заказника, хоча заказником він вже оголошений ще з 2012 року. І жителі села здебільшого не в курсі, що на їх території є от природоохоронний об'єкт, як ландшафтний заказник Остра. Тому нам хотілося, так, якось і поінформувати, і донести, і згуртувати жителів довкола власне от питання збереження цього ландшафту унікального. Це такий унікальний для України тип ландшафтів, низькогір'я вулканічного пасма. От і там переважно це не лісиста місцевість, це такі от молодняк берези там росте і чергується з сінокісними луками. Там дуже багато є червонокнижних якби видів теж рослин. І, власне, тому от ми обрали Остру. Так? Якщо говорити про програму, то ми її таким чином якби організовували, щоб охопити максимально і дітей, і дорослих. Так? Щоб екопросвітницькі заходи були для діток села. Зараз там діє наша екологічна школа в гармонії з природою. Три рази на тиждень діти села Кам'яниця, це 45 діток. Приходять до нас на заняття, і власне ми вчимо їх берегти і любити природу. Заняття відбувається в такій максимально творчій атмосфері, тому що діти, як ви зрозумієте, вони не можуть дуже довго сидіти, засвоювати якусь складну інформацію. Тому ми намагаємося урізноманітнювати власне заняття різними цікавими майстер-класами. Тобто, якщо ми говоримо про збереження планети від поліетилену, то ми потім декоруємо екоторбинки. Якщо ми говоримо про дерева, про нещадні вирубки лісу, наскільки це шкідливо і негативне явище, то ми з ними робимо з макулатури папір, так, крафтовий. Тобто це постійно максимально таке прикладне. Коли ми говоримо про рослини, ми вчимося їх садити і доглядати за ними. Тобто, ну от в рамках екошколи 45 діток буде пройти такий курс навчання. Це цілий місяць. Ми у Кам'яницю їздимо і проводимо з дітками такі заняття. Розкажіть трошечки нам про те, які результати були від попередніх. Чи помічали ви, що діти дійсно більше піклуються про природу, більше якось про екологічні проблеми дізнаються і намагаються щось зробити, щоб їх не було? Ну, звісно, наші дітки, особливо вихованці екошколи, вони там приходять додому, активно спілкуються з батьками, десь виховують дорослих, тому що мами нам телефонують і говорять, що ми там зараз ходимо в магазин тільки за которбинкою, тому що поліетилен – це шкідливе, це зло. Тому воно десь, ці зерна такі от маленькі, які ми сіємо, вони проростають. Крім того, ми проводимо різні майстер-класи, зокрема з декорування которбинок, і нас починають запрошувати вже в інші міста, в інші області. Ми були на Харківщині, теж проводили там майстер-клас і екологічні заняття для діток із 7 районів, це було 100 дітей. Власне, ділилися досвідом, розповідали. Крім того, зараз, що приємно, до речі, мукачівські бізнесмени ваші запропонували нам провести такий от заняття екологічне і майстер-клас для, власне, співробітників їхньої фірми. І таким чином, це якби вони для своїх працівників роблять такий творчий, ну, це не можна назвати корпоративом, але такі
суттєво творчий відпочинок з екологічним таким от екопросвітницькою метою, так? А для нас це можливість десь і акумулювати кошти на наші екологічні ініціативи, екологічні проекти. Тобто, проводячи такі мастер-класи, ми заробляємо гроші для того, щоб можна було потім організовувати ту ж саму екошколу і займатися з дітками. Це теж якби власне приємно, тому що десь про нас починають чути і десь якось запрошувати. Тому кому потрібно, кому цікаво, можете звертатися, і ми обов'язково якби готові співпрацювати. Я зараз дуже здивована тим, що виявляється, не лише дітки долучаються до вирішення таких проблем, а й дорослі. Ну тому що всі знають, що екологічні проблеми зараз це дуже таке явище неприємне і якось всім байдуже. Дивишся, нібито екоторбинки, так? Цікаво. Всі цікавляться, але, наприклад, у Мукачеві мало, коли бачиш когось, хто дійсно йде з екоторбинкою замість поліетиленового пакету. І чи бувало у вас таке в житті, щоб ви стояли, бачили, що хтось із таким поліетиленовим пакетиком і казали, а ось вам треба купити екоторбинку. У нас було таке, знаєте, ми проводили соціальний експеримент із учасниками нашої школи лідерства. Ми серед міста Ужгороді пропонували перехожим обміняти їхні пакети поліетиленові на наші екоторбинки. І, власне, такий був у нас експеримент соціальний, він вдався, тому що всі люди, які ми пропонували, вони обмінювали, вони обіцяли, що вони будуть їх використовувати. Крім того, ми теж проводили, ініціювали круглий стіл у Ужгородській міській раді, де ми закликали владу, представників громадських організацій екологічних, представників ЗМІ і представників торгівельних мереж об'єднати зусилля довкола вирішення проблеми поліетиленозалежності. Тому якби воно потрошечку зараз вже міська рада наша готує звернення до Верховної Ради з цього питання. Власне, ми закликаємо інші міста, щоб долучалися. Ми розіслали листи всі районні ради, якби Закарпаття, щоб теж люди активно долучалися і десь починали так листувати, активно листи відправляти в Верховну Раду. Можливо, десь Бог це питання вирішиться на такому законодавчому рівні. Ну і наостанок про екошколу. Розкажіть, з якого віку дітки можуть там брати участь, навчатися, і власне як потрапити в цю екошколу? Ну, в екошколу в Кам'янець вже в принципі не потрапити, тому що у нас там аншлаг, у нас набір закритий. Навіть ми не можемо взяти таку кількість діток, які б мали бажання, тому що у нас є певні обмеження ресурсні. Це 45 діток. Дітки від там 7 років до 13. Навіть у нас є дівчатка, яким по 14, яким цікаво, які ходять і задоволенням власне долучаються. Розкажіть, будь ласка, трошки, які ще заходи відбуватимуться в рамках саме цього проекту. У нас передбачений екоарт-пікнік для жителів села, тобто це для дорослих і для дітей. Буде для діток багато різних майстер-класів. Ми будемо робити і майстер-класи «Друге життя для сміття», будуть різні естафети, будемо рятувати планету, будемо вчити діток сортувати сміття, будуть у нас цікаві квести і також багато конкурсів різних і розваг. Для дорослих ми теж будемо такий як вуличний університет, де будемо говорити про екологічні проблеми села, про сортування сміття, про проблеми збереження острів, власне. Тобто це таке буде свято без пива, диму, шашликів у нашому такому звичному творчо-креативному руслі, тобто в такому підході, як ми звикли завжди робити свята. І ще буде один такий захід разом для острів, він буде називатися. Власне, під час ековіччя ми будемо напрацьовувати спільно план дій, тобто що ми будемо робити. Є ідея розчистити частинку території ландшафтного заказника, аби не чекати, доки нам хтось згори буде допомагати. Ми можемо своїми силами багато чого зробити. Облагородити джерела питної води, власне, там на території заказника, встановити інформаційні стенди. Тобто це такі от якби заходи, які будуть заплановані. Крім того, у нас ще теж виникла така ідея з дітками зробити такий буклет інформаційний. Крім того, у нас виникла ще ідея з дітками зробити інформаційний буклет про Остру. Тобто, власне, дизайн цього буклету будуть розробляти учасники нашої екологічної школи. Це ми так зробили хитро для того, аби ці інформаційні буклети потім не викинули в смітник, а повісили десь на стіночку, поставили в рамочку, тому що це зробила моя внучка, моя донька, моя похресниця. І от з таким, власне, таким підходом творчим ми будемо екосвідомість піднімати і жити жителів села Кам'янець і десь спонукати їх до збереження власне ландшафтного заказника Остра, який є на їхній території. Власне, ще й туристів треба якось залучати до того, щоб вони зберігали те, куди приходять. Мені дуже подобається з вами розмовляти, коли ми зачіпаємо одну тему. Так, ми придумали щось одне, але ми придумали ще і це, і це, і це, і це. І це дуже так, цікаво. У нас дійсно просто дуже багато всього насправді, і постійно з'являються якісь нові ідеї, постійно з'являються якісь нові і проекти, і мікропроекти. І якось воно все настільки закручено, і ти як біл
сиділка в колесі, постійно кудись рухаєшся, постійно щось робиш і чимось зайнятий, і є про що говорити насправді. Але ідеї приходять і приходять, це не може не тішити. Чи обіцяєте, що будете робити схожі проекти в інших місцевостях, не лише в Кам'янці, не лише в Ужгородському районі? Дуже хочемо Мукачеве теж охопити. У нас, до речі, один із таких маленьких наших ідей є в Мукачеві. Ми будемо відкривати там ігровий куточок для діток у вашій лікарні, Мукачевській, тобто це обласна лікарня, там гематологічне відділення. Ми туди їздимо з майстер-класами, з візитами, і там буде нарешті, ми будемо відкриємо такі дитячі гравозони для діток, які от, власне, лежать там у цьому сумному відділенні, для того, щоб їхнє дитинство було трошечки радіснішим. Так, це не може не тішити. Я вам дуже дякую за таку вашу працю, за те, що ви тішите діток і намагаєтеся навіть зберегти екологію, як ми вже дізналися. Ось така цікава розмова про довкілля, про екопроблеми і, власне, про те, чим мають займатися дітки. Я з вами прощаюсь ненадовго. До наступної програми. Бувайте!